вступили в силу зміни до законодавства, що передбачають відповідальність за порушення правил паркування на місцях для інвалідів. На території нашого міста було зафіксовано 62 випадки, коли патрульні притягнули до відповідальності водіїв за порушення правил паркування на місцях для інвалідів. Це є досить мало. Загальна кількість правопорушень набагато більша, але це зумовлено тим, що у нас немає важливого впливу на порушників, які залишили автомобіль і покинули місце. Зараз ситуація кардинально змінилася, і ми маємо повні законні підстави забирати без водія даний автомобіль, якщо на ньому немає таблички «інвалід», або якщо сам водій потім не предоставить нам всі необхідні документи, що засвідчують те, що він є інвалідом та пропонував даний транспортний засіб без порушення правил.